Хибна тривога. Поліція вдруге за тиждень евакуювала Warner Center у Нью-Йорку, де розташований телеканал CNN. Підозрілий пакунок жодної загрози не становив. Раніше в офісі мовника знайшли саморобну бомбу та конверти із білим порошком. Такі самі поштові відправлення надіслали Гіларі Клінтон, Бараку Обамі та Джорджу Соросу. Загалом поліція вилучила 10 небезпечних пакунків. Зловмисників досі не виявили. В рамках слідства у Флориді поліція обшукала офіс американської пошти у Майамі.